До Києва за 5 годин. На Дніпропетровщині триває будівництво нової траси державного значення Дніпро-Решетилівка. Завершити роботи мають за 3 роки. Скільки вже встигли зробити, Людмила Литвиненко розкаже. Об'їхати Лобойківку, Петриківку, Могилів, Царичанку та Ляшківку без ям та заторів можна буде новою трасою державного значення Дніпро-Решетилівка. Водії кажуть, для них це не тільки економія часу, а й менше поломок. На Київ приходиться время от времени ездить, и раньше от этой идеи вообще в целом отказывались в основном, потому что по нашим дорогам до Киева добраться, то есть до Полтавы доезжаешь, и там уже можно, в принципе, машины бросать было. То есть дорог не было особо, и все разбито, в ямах, и, ну, она дороже выходила. Сейчас, если появится такая дорога с таким покрытием, можно будет спокойно добраться, ни о чем не задумываясь, и планировать свое время, и чужое. Будівництво нової чотирисмугової траси почали у 2017-му. Році. Зараз роботи ведуть на 19 кілометрах дороги. На це витратять понад 1 мільярд гривень. Вона будується в рамках інвестиційного проєкту та згідно державної цільової програми розвитку автомобільних доріг державного значення. Загальна протяжність цієї автомобільної дороги 137 кілометрів по Дніпропетровській та Полтавських областях. В межах Дніпропетровської області протяжність складає 57 кілометрів. Окрім якісного покриття, тут нанесуть розмітку, встановлять бар'єрні огорожі, дорожні знаки та облаштують водовідведення. На дорогу підрядник дає гарантію – 10 років. Загальна конструкція дорожнього одягу складає 61 сантиметр. Це набагато більше, ніж повинно бути. Дана конструкція здатна витримувати велике навантаження від багатовагового транспорту, який на сьогодні складає там порядка 40% всього транспортного потоку. Завершити будівництво 57 кілометрів нової траси на Дніпропетровщині планують до кінця 2022 року. Людмила Литвиненко, Микола Шараєвський. Деталі.